Шановні миколаївці, я хочу від імені 132-го виборчого округу, до якого входить місто Первомайський район, селища Криве Озеро і район, Врадіївка, Арбузинка, Братське, привітати на миколаївській землі лідерів опозиції, які приїхали сьогодні до нас. І я хочу сказати їм від імені 132-го округу і всіх, хто тут зібрався, що Миколаївщина – це не синій і не голубий пояс. Миколаївщина нині – це опозиційна область, тому що чинна влада, яка фактично перетворилася на організоване злочинне угрупування, дістала скрізь і всюди всіх. І приїхали сюди сьогодні ми з усіх куточків Миколаївщини. Мій друг, який виступав переді мною, розказав про те, що знищено кораблебудування. А хіба щось інше у Миколаївщині не знищено? Хіба не знищується сільськогосподарське виробництво? Не нищаться кращі сільгоспвиробники, не захоплюються інші діючі підприємства, тому що основна мета цієї влади – це красти, відбирати на свою користь, нищити і заробляти на карман для того, щоб триматися при владі. У них один оборот – красти, щоб владарювати, і владарювати, щоб красти. Ганьба! Звичайно, цьому ганьба! Ганьба! Цій ганьбі найближчим часом буде покладено кінець, як би ця влада не супротивлялася. Зараз вона робить все можливе для того, щоб зганьбити опозицію, для того, щоб очорнити її лідерів. Навалилися зараз на Арсенія Петровича. Потім дійде черга інших лідерів опозиції. Вони не зупиняться перед тим, щоб брехати народу, і вони це тільки роблять, бо нічого іншого, ніж брехати вони не вміють. Працювати, творити, діяти на благо народу ця влада не вміє і не буде. Тому, закінчуючи мій виступ, я хочу до всіх до вас звернутися із закликом, щоб ваш голос і ваші оплески сказали всім нам тут присутнім і всій Україні. Миколаївщина – це опозиція. Миколаївщина з 3 опозиційними силами, і ми переможемо. Правда за нами, і ми переможемо. Банду! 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 Аркадій буде балотуватися повторно на 132-му окрузі. Ви його підтримаєте? Дорога громадо, а зараз хотів би надати слово